дівчина. Розпрягайте. Що? Розпрягайте. Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать. А я піду саду. Єва, громче. Ту ягоду рвала Маруся раз. Ти коли на цьому витисниця, ягоди рвала Маруся раз. Два, три. Калина чорнява яш. Дівчина та ягоди рвала Маруся раз. Два, три. Калина на цьому витисниця. Три, чотири, розпрягайте, хлопці, коней. Розпрягайте, хлопці, коней, та лягайте спочивать. А я піду на зелені, а кришеньку копать. Маруся, раз, два, три, калина, чорнява я дівчина. Встала. Єва, давай другую песню. Давай это... Виманула! Давай! Ты казала в понеділок, підем разом по парвінок. Я пишу, тебе нема, виманула, підвидла. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвидла. Ти ж мене мунудову, ганожа жила. О, я пожала у понеділок. На весілля. На весілля. Я прийшов. Тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула. Ти ж мене підвела. Ти ж мене підманула. Вона, оказується, в камеру все це время. Ти казала у місто, поцілуєш разів 40. Тебе нема. Підманула, підвела. Ух! Я кожада у неділю піділа, жона весілля пішов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодо, ужом жив. Єва, що ти ще знаєш? Ну, я нічого не знаю. А барбаріки? А давай вот эту, ну как, подожди, знаешь ты еще одну песню, Ева? Щоб любити, щоб не любити, щось там таке, як співається, пам'ятаєш? Ну ладно, а знаєш вот эту песню? Ой, чий то кінь стоїть. Знаєш таку? Єва, знаєш таку пісню?